Важко сказати зараз. Я думаю, що після того, як генеральний прокурор і все керівництво Генпрокуратури висловило такими обуреними заявами, які зараз будуть кари з того судді, який прийняв таке рішення, то маємо побачити дійсно реальні кроки влади по відміні цього рішення і по притягненню до відповідальності цього судді. Ось тому я тільки після цього можна буде побачити, яким чином зараз вони це роблять, як швидко вони це роблять. Можна буде побачити, чи був дах у цього судді, чи дійсно це такий раптовий, як написав генпрокурор, дембельський акорд. Юрій, ще один момент. От як ви вважаєте, могло ли бути дійсно політичне впливання на дане рішення суда в рамках некої політичної договоренності, що, условно говоря, представители власти впливають на суд, закрывают дело, а Геннадий Кернес на грядущих президентских выборах или парламентских, неважно, обеспечивает необходимый результат в Харькове на своей вотчине. Я думаю, что это, конечно, першочергове, що спадає на думку, що це було, що це політичне рішення. Я сподіваюся, що влада це усвідомлює, бо це така пряма політична корупція. Я думаю, що мова йде не про підтримку політичну, а просто це було зроблено за гроші. Ось я думаю, що все ж таки це більш вірогідна версія і за великі гроші. Тому що ухвалювати такі очевидь незаконні рішення, так нехтувати взагалі систему правосуддя, просто принижувати... Юрій, а з другої сторони, навіть якщо б були великі суми на кону, розуміє общественний резонанс, розуміє внимання средств масової інформації і політиків к цьому ділу, ризикнув би суддя приймати рішення, не маючи чітких гарантій, що йому за це нічого не буде? Ну, може бути по-всякому. Я просто не думаю, що проведення виборів, що дійсно там на проведення виборів зараз може вирішитись виключно цією кримінальною справою. Я думаю, що Кернес вже давно побудував свою систему стосунків з багатьма людьми у владі. І саме тому вже пройшло не один десяток цих судових засідань у Полтаві по його справі. І він використовує всі можливості для того, щоб цю справу затягнути. Зараз він її повністю позбавився. Думаю, що політична версія, вона першочергова, звичайно, і цілком вирогідна. Я думаю, що це була корупція, і політична корупція, і гроші. Але як це буде, наскільки від цього зараз влада буде відмежовуватись, подивимось. Чи буде взагалі це відмежування. Поки що ми почули слова сьогодні генерального прокурора, хочеться подивитися дії і хочеться побачити, щоб якомога швидше ця справа була поновлена. Ну, посмотрим. Інакше... За дійствами ми будемо слідити. Юрій, у нас в студії знаходиться Борислав Береза, народний депутат України. У нього к вам вопрос. Юрій, добрий вечір. Вітаю. Так, також. Юрій, але ви погоджуєтесь з тим, що єдиним доказом буде виключно те, якщо засудять самого суддю. Тому що якщо суддя, не зважаючи на те, що мав він гарантії, не мав собі гарантії, отримав, так, віртуально кажемо, якийсь хабар, який гарантує йому дуже небідну пенсію, то він мог зробити все, що завгодно. У нас є такі два пана, Татьков та Ємельянов, які відомі, і які не засуджені, які досі впливають на судову гілку. І ми знаємо, що вони вирішують деякі питання. І були знайдені гроші за кордоном, але це нічим не закінчилось. Я хочу сказати, чи не вважаєте ви можливим те, що суддя, дивлячись на безкарність своїх колег, вирішив забезпечити своє майбутнє? Чи може таке бути, чи не може? Згоден, звичайно. Якщо маєш політичну кришу, то завжди є бажання конвертувати цей вплив у гроші. Ми бачимо це по справі судді Чауса, який зараз, як ми розуміємо, ухвалив політичне рішення проти Геннадія Корбана, потім був затриманий на хабарі, але влада дозволила йому безперешкодно втекти в Молдову, і досі Україна
дуже повільно проводить процес екстрадиції, і ще досі його звідси з Молдови не забрали. Тобто це такий приклад, що дійсно політичні домовленості і судді лояльні, вони існують. Цілком можливо, що тут є такий самий випадок. Ми побачимо, чи буде зараз оголошений в розшук, і чи буде зараз затриманий оцей суддя, який виніс таке ганебне рішення. А ви впевнені, що він зараз буде збігати з України? Ну, якщо по ньому буде справжнє розслідування, його дійсно хтось захоче запроторити, заграти, як про це сьогодні сказав генпрокурор, то звичайно, що він або сяде в тюрму тут, а дуже швидко, або буде збігати. Господа, а не може ли бути, що суддя здесь в какой-то степені окажется крайнім? А почему прокурори? Дружно ігнорували судебне засідання. Извините, 19 прокурорів. Пане Володимире, суддя приймав рішення. Саме суддя приймає рішення закрити, продовжити, визнати винним. Прекрасно. Або а не лінія винним. Поведіння, обвинення. Ще раз кажу, він не може звертати увагу чи не звертати. Це не впливає на його рішення. Саме суддя, згідно закону України, приймає рішення. Він приймає докази прокурорів або відхиляє їх. І саме суддя має... Ні. І суддя має остаточне рішення. Все. Суддя має окончательне рішення, але прокурори повинні ли нести якусь відповідальність за свою, за своє бездействие, за своє дійство, я не знаю. Вони повинні довести, що вони дійсно всі захворіли. 19 человек. Так, вони повинні це довести. Более того, здесь же говорят уже зам генпрокурора, что они там все не заболели, один вообще был готов прийти, но значит, он и не в отпуске, там нет у него заявления, да, не сложилось почему-то. Вопрос, действительно, вот судья мог теоретически получить что угодно, и все, кто нас смотрит сейчас, и кто имел там какое-то отношение, какие-то дела с украинской Фемидой, абсолютно не сомневаются в ваших словах. Конечно, мог, украинский судья, господи. Обеспечить себе старость. Почему нет? Но как неявка прокуроров, простите, 19 на заседание суда, когда один не является, это уже ЧП, 19 не приходит, у нас вопрос. Причем на несколько заседаний сразу. Да, у нас вопрос, Вовой, один, без команды свыше. Вот такое неподобство могло случиться? Или виноват только этот судья? Просто выглядит это как совместная игра, извините, прокуратуры и судьи. Если не ошибаюсь, вчера был задержан один из сотрудников генпрокуратуры за получение взятку в 50 тысяч долларов. Правильно я говорю, господин Бутусов? Да, так от я хочу, я дякую за підтримку в цьому питанні. Ви хочете сказати, що його затримали генпрокуратура саме тоді, коли свого ж, що вона з ним щось погодила, щоб його затримати? Ні. Я хочу сказати, що інколи, не інколи, а дуже часто, на більш-менш нижчому рівні, вони приймають рішення самотужки. І висновки вони роблять не на тому, що їм скажуть, що зверху, а... На якому рівні самотужки ви вважаєте? По Кернесу? Ще раз кажу. Вони слушайте, когда окружение Авакова замешано в деле, мы помним, как Антон Геращенко лоббировал обвинения против господина Кернеса. А зараз мовчать. Когда все средства массовой информации скажите, следят за этим делом. Что-то... Серьезно? Кто-то самостоятельно принимает решение? Рискнет прокурор и рискнет судья? Ну, я коли співробітник генпрокуратури отримує хабар, щоб закрити теж велику справу, я запитую вас, чи чому він це робить? Тому що він отримав якісь гарантії і його взяли на ці хабарі? Ну ні, 100%. Хтось, мабуть, може щось вирішити. Захотіти підзаробити. Чи це є злочином? Мені здається, що політики в нашій країні більш наївні, ніж журналісти. Судя по нашому діалогу, Юрій, господин Бутусов, я можна ще к вам обращусь з питанням, ми будемо вас відпускати. Спасибо, що так довго на зв'язку з нами. От недавно Кернес, як ви, наверное, абсолютно точно знаєте, як журналіст, заявляла підтримку Порошенка на предстоящих виборах. Сьогодні закривається діло. Совпадіння? Я думаю, що можливо... Можливо, це не є випадковості. Тобто кореляція може тут присутствувати? Абсолютно, абсолютно. Кернесу потрібно виживати за будь-яку ціну. І Кернес – це людина, яка, як ми бачимо, може змінити свої погляди миттєво. Його цікавить виключно влада. І гроші, влада і гроші. Ну, влада і... Традиційний український політик. Да, влада, гроші, і тому, звичайно... Він був, як ми знаємо, і засновником українського, а верніше антиукраїнського фронту в Харкові. Він займався і нападами на
Євромайдан, а зараз він розповсюджує рекламу, що нібито через його дії було врятовано Харків у 2014 році. Тобто людина абсолютно безпринципна, і його зв'язки з кримінальним світом всім відомі.